Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Тож саме сьогодні проект «Це важливо» стартує і буду вам розповідати, звичайно ж, про найближчі вихідні, коли всі віряни приєднаються до свята Великдня. Ну і саме будемо про це говорити з нашим гостем, саме він для цього з'явився. Ну і взагалі багато питань саме в такі скрутні часи можна поставити і до церкви. Владика Фотій, архієрей Православної церкви України, єпископ Запорізький і Мелітопольський, дякую, що завітали до студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Ну що ж, у нас в неділю свято Пасхи, або Великдень, як ми його називаємо. І тут хотів би одразу вас запитати, тому що, ну, давайте так по-простому. В народі це свято завжди, які перші асоціації, коли пекуть Пасхи. Як казала моя бабуся, можна ж крашанок зробити на це свято, зібратися родиною. А якщо повернутися до сенсів, які вкладаються церквою, по-перше, що це за день? По-перше, це день воскресіння з мертвих Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ось зараз ми повинні, от, до речі, дуже актуальне і правильно поставлене питання, що за атрибутикою свята, Пасхи, крашенки, ковбаси, там, це, якісь там традиції, оця суть святкування воскресіння нашого Спасителя, вона вийшла на другий план. І нам треба знову поміняти це все. Бо пасхальний кошик ніякого сакрального такого змісту не має. Це просто береться благословення на споживання тих продуктів, від яких ми утримувалися на протязі Великого посту. І символічно Пасха, як присутність самого Христа, пасхальний хліб, і крашанки, це ми знаємо життя Марії Магдалини, що коли вона прийшла до імператора, сповістила про воскресіння Христове, він сказав, якщо яйце змінить колір, тоді повір. І вона взяла і подала яйце, сказала, Христос воскрес, і воно стало червоного кольору. І ось на згадку про ці події, як свідчення нашої віри в воскресіння Христове, ми ці продукти приносимо. Але ми не повинні забувати, що головне в цьому святі – Христос. Він є Пасха. А не атрибутика і ті традиції, які існували багато це, років? Це, я скажу, необхідно, але не головне. І оце ми повинні розрізняти, де є традиції і де якісь моменти, от як от зараз у нас іде війна, і ми закликаємо наших вірних десь відійти від таких традиційних моментів, що не всією родиною йти до церкви святити кошик, а одна людина, що родина подивилася богослужіння онлайн, тільки ті, хто хочуть причаститися, то вже йдуть до храму. Ну, це пов'язано з тими обмеженнями, які сьогодні є у нас в країні. А коли взагалі починається служіння, з якої години? Ну, так само по різних храмах, там по-різному, у нашому кафедральному соборі ми починаємо богослужіння в неділю о 7 годині ранку. Але освячення пасок буде ще відбуватися з суботи. Це так на прохання і військової адміністрації, щоб розтягнути в часі, бо велика кількість людей хочуть прийти. І ми закликаємо людей. Бачите, на території храму багато людей зібралося. Пройдіться трохи далі по вулиці. Не заходьте, щоб не було великого скупчення, бо це така потенційна небезпека. Ну, ми всі молимося і віримо, що Господь нас береже, але ворог береженого Бог береже. Тому нам теж треба берегтися. Не ставити автомобілі біля церкви. Трохи далі. Я думаю, що в День Господній пройтися там півквартала, це не буде таким великою праці. І такі засоби безпеки, і для розтягнення в часі, освячення пасок буде з суботи з часу дня до 17 години, і День Пасхи з 7 до 16 години. Але при цьому, ще раз наголошу, головне, ми повинні розуміти, що це День Воскресіння Господнього. День, коли звершилося спасіння людства. День, коли в Воскресінні Христовому і ми стаємо сопричасниками цього Воскресіння для життя вічного з Богом. Ось це сенс цього свята. Скажіть, будь ласка, ви казали про онлайн-трансляцію. Вона буде доступна? З якої церкви, з якого собору це буде проходити? І де можна це буде дивитися вірянам, які не зможуть прийти? В кафедральному соборі Святої Тройці. У нас є сторінка в Фейсбуці Запорізька єпархія Православної Церкви України. І там буде ефір транслюватися на цій сторінці. Мабуть, у вас на сторінці буде в Фейсбуці. Вчора на вас підписався. Ну, я, знаєте, трошки з інтернету не дуже так дружу з цими технологіями. Якщо там ті помічники зроблять, що буде, як воно там,
посилання там. Але заходьте, офіційна сторінка Запорізької єпархії Православної Церкви України, і там буде, якщо не буде там перебоїв зі світлом, буде нормально, стабільно працювати інтернет. Ну, все буде для того, щоб в цей день, от саме головне, треба зрозуміти, що в корені самого розуміння стоїть слово «святий», «свято». І його треба проводити в святості, в молитві і навіть в добрих справах. Бо працювати для ближнього ніколи не гріх. Олег Афотій, незаплановане питання до вас. Ну. Як церква відноситься до сучасних технологій? Я маю на увазі, наприклад, ось телебачення, де я працюю вже багато років, ми знаходимо нові комунікації, ми розуміємо, що соціальні мережі стають нашою невід'ємною частиною. Ось тут церква, вона все ж таки тримається історії, і чи все ж теж сучасні технології її не оминають? Не оминають сучасні технології, тому що проповідь... Що сказав Христос? Ідіть, навчайте всі народи. На той час не було такої комунікації, треба було йти пішки, приходити в селище, проповідати. На сьогоднішній день помінялися платформи. І телебачення, і так само соціальні сіті, і ще різні засоби комунікації. Це теж є платформа для проповіді. Більше того, оскільки ми можемо зараз констатувати, що дуже багато з'явилося таких... лжевчителів, які говорять якусь таку речі, які не мають відношення до церкви насправді, але під такою релігійною символікою. І щоб уберегти людей, ми теж і туди повинні принести правдиву інформацію. Це дуже головне нам встигати за цими технологіями, бо церква такий консервативний трошки організм. Але ми повинні це усвідомлювати, що час не стоїть на місці, і ми так само повинні йти разом з часом. Таке питання, хотів би вас запитати, як Православна Церква України взагалі в своїх богослужіннях, в своїх промовах, чи спілкування з вірянами ставиться та й висловлюється про війну? Чому я про це питаю? Тому що, знову ж, у соціальних мережах ми дуже багато бачимо відео з країни-агресора, країни, яка на нас напала, з якою в нас йде війна, що там служителі церкви неоднозначно, навіть, ну, скажімо, кажуть такі речі, які зрозуміти дуже складно. Як Православна Церква України каже про війну? Ну, по-перше, війна – це найбільший злочин в людстві, бо Господь дарував людині два таких самих найцінніших дара – це дар свободи і дар життя. Війна – це забирається життя. Але є різні сторони війни. І коли ми говоримо про наших воїнів-захисників, ми дійсно їх благословляємо, і наші капелани звершують служіння в війську, підтримуючи морально, духовно. І наші віруючі в храмах під час богослужіння постійно лунає молитва за наших воїнів, які бережуть нашу державу, захищають. Ми на нікого не нападали і нічого чужого ми не беремо. І в цій війні ми можемо прослідкувати дві такі, можна сказати, сторони, хто з чим іде воювати. Вони йдуть воювати проти нас з ненавистю до нас. Тобто їми двіже хохлов надо убити. Ну, ви чули ці всі наративи. Не будемо повторювати, бо щоб не склоняти себе в чистий четвер. Але наші військові стоять з любові. З любові до своєї землі, своїх рідних, близьких, своєї мови, культури, своєї держави. Тобто зовсім інше почуття, яке їх спонукає до виконання свого військового обов'язку. А ми знаємо, що там, де любов, там і є Бог. Тому ми впевнені, що Господь увінчає перемогою наших воїнів і нашу державу. Але то, що це зло, однозначно, да, зло. І ще найбільше зло, чим війно, це є Голодомор. Найстрашніший.
Тут тільки можна згодитись. До речі, глядачам хочу сказати, що ми записуємо програму в четвер, і тому саме Владики пригадав про чистий четвер. Програма у нас виходить вже в п'ятницю, тож приємно, що ви приєдналися до нашого перегляду. А взагалі, яка роль капеланів у лавах Збройних сил України? І коли військові, ну, іноді так трапляється, що вони приїжджають в відпустку, їм теж треба перечувати, коли вони теж, чи приходять вони до церкви, і про що вони може говорять, з чим вони звертаються? Ну, і взагалі, ось ця роль церкви саме у лавах ЗСУ, маємо на увазі капеланів. Дивіться, у капеланів є свої завдання. Вони приходили, кожен з капеланів проходив спеціальне навчання для виконання того, що стоїть перед ними. Але саме головне – це якраз підтримання такого морального духу наших воїнів. І церква, зараз ми теж говоримо про те, що війна, ми віримо, що в скорому часі скінчиться наша перемога, і ми повинні готуватися до наступного, це післявійськовий період, так званий послевоєнний синдром, де цим же людям, які приймали участь в бойових діях, треба теж буде надавати і психологічну, і духовну підтримку. Це все проробляється, береться досвід капеланського служіння в тих країнах, які перебували в зоні військових конфліктів, беручи до уваги наші особливості, такого нашого менталітету. Але я хотів би зараз, користуючись нагодою, подякувати всім тим капеланам будь-якої конфесії, які сьогодні йдуть і підтримують наших воїнів. Це їхнє головне завдання. І окрема місія. Дуже багато хто з воїнів приймає хрещення. Дуже багато хто потребує сповіді. Багато хто потребує простого спілкування. І десь, можливо, зараз, коли ти відчуваєш, що ти стоїш на межі життя, смерть, от все так поруч, багато хто задається питанням сенсом життя, сенсом буття. І на ці питання треба дати відповідь. Тобто, дуже складне це служіння. Його не можна окреслити двома словами за 10 хвилин, бо воно настільки багатогранно, наскільки багатогранно сама є людина. Ну, і навіть людина і може все життя бути в пошуку себе і своєї місії, навіщо вона знаходиться на землі. І ми розуміємо, що якраз одна з функцій церкви може бути психологічна підтримка воїнів, які бачили багато жахів, страхів, коли боролися на нашу країну, і треба їм буде психологічно війти в мирне життя. Так, бо дивіться, у нас військо дуже добре склалося, що якщо ще до повномасштабного такого вторгнення інколи між психологами і капеланами десь бувалися кожен думав, що один одному конкурент, то зараз я бачу, як іде співпраця повна, що один одному допомагають і підтримують. Тому що де потрібна духовна підтримка, там надається духовна підтримка. Де потрібна підтримка професійного психолога, лікаря, є професійний психолог, який цим займається. І оці вже така співпраця дає дуже гарні результати. Скажіть, будь ласка, за часів широкомасштабного вторгнення велика частина нашої території поки що є тимчасово окупованою. Чи мають можливість взагалі, і чи працюють церкви, православні церкви України на тимчасово окупованих територій? Чи є з ними якийсь зв'язок взагалі? Не працюють. Там залишилось декілька священників, але служити забороняють. Багатьом прийшлось виїхати, тому що було фізичне переслідування. Деяких священників депортували. Такий от один з прикладів, коли священнику 74 роки, його привезли до Васильівки і сказали, йди пішки туди. І це не одного так, а це один з таких кричущих. Це навіть просто, не кажучи про те, що це представник церкви, просто людина за віком. Так, прийшли, до нього спитали, ти підтримуєш референдум? З Мелітополя дзвонив. Ні, не підтримую. Ти підтримуєш там? То? Не підтримую. Ні. Тоді все, збирай. Приїхали додому, сказали 10 хвилин. А другого священника, теж у Мелітопольському районі, зупинили на вулиці, забрали там до свого якогось там центру, допитували багато годин,
І потім так само вивезли до Васильівки, навіть не дали можливість зайти додому. Там телефон забрали. Ну, коротше, без нічого так от відправили. Він сам казав, йду і боюся, а то вже рано темніє. Каже, чи з тої сторони вистрілять, чи з тої, бо невідомо, хто йде, немає як себе позначити. Так. Тобто, ось і тому на окупованих територіях наші церкви закриті. Деяких просто прийшли, забрали ключі, деяких сказали священнику, щоб ну, там, не звершив богослужіння, і потім прийшлося виїхати. Хтось попадав на так званий підвал, проводив і по декілька днів навіть. Маємо надії про повернення церков? Ми переконані про повернення. Більше того, ми повинні сьогодні прямо зазначити, що постраждали церкви не тільки православні церкви України, а і греко- і римо-католики, і протестантські церкви, які мають таку проукраїнську позицію. От розумієте, тут не йде питання віри. Йде питання відношення до держави Україна. І ми не вписуємося в цю така, їхню концепцію руського міра ніяк. Тому що ми переконані, що в незалежній державі повинна бути незалежна церква. І причому, якщо любителі так званої канонічності, як вони люблять себе називати, хай згадають свою історію, як у них виникла незалежна церква за Бориса Годунова. Той сказав, що Московське царство повинно мати свою незалежну церкву. Взяли патріарха, закрили Константинопольську, посадили на хліб і воду. І тут змусили підписати. Канонічно, не канонічно, але нічого, це все забулося, це все нормально. Тобто в Москві це можна було, а Україна не має права на це. Ну, це такі страхи. Правильно відмітили, що це не є питанням віри, це є питання відношенням до країни, а коли з іншого боку щось виникає, вірою завжди прикриваються. Прикриває, так. Ось події сьогоднішнього ранку четверга, Рада церков України, до якої входять всі найбільші релігійні організації, офіційно заявила про неприпустимість діяльності організації з центром керування у Російській Федерації та невідворотність покарання за держраду та рівність усіх перед законом. Історичне повернення в лавр, процеси заборонені УПЦ, МП в деяких областях України. Ми маємо такий прецедент, коли вирішувала або міська рада, або було народне віче, яке вирішувало саме таке питання. Ось наскільки наближає Україну до єдиної своєї Української православної церкви ось такі події, як ви думаєте? І взагалі, як їх оцінюєте, ось ці зміни в суспільстві? Ну, по-перше, до заяви. Перед законом всі рівні. І от Українська православна церква Московського патріархату, так як вона себе називає, а насправді це Російська православна церква в Україні, і згідно з закону вона так повинна перейменуватися. Ось уже знову невиконання закону України. Так. Це головний юридичний чинник, так? Так. Тобто ви не виконуєте закони України, хочете в цій державі існувати і ще якісь звинувачення висуваєте проти держави. Ось. Ну, ми зараз торкнемося питання перейменування. Ви ж не перейменовуєтесь. Не перейменовуєтесь. Ви кажете, що на вас там натравлюють людей там, чи ще щось. А ви засудили тих священників-колаборантів, які наводили вогонь? Вони ж приносили смерть нашим мешканцям. Ви засудили, ми будемо брати Запорізьку область, архімандрит тут і служить, він вважається кліриком митрополита Луки, що в Запоріжжі, який благословляв проведення референдуму, закликав прийти на референдум і їздив в Георгіївський зал Кремля, там, коли було так зване приєднання Запорізької області до Російської Федерації. Ці дії засуджені? Причому монах, який ти маєш там, до політики відношення. Ті священнослужителі, які їздили в Крим і казали, ми чекали цих освободітелів. Тобто ви, виходить, 30 років служили в Україні під виглядом Української церкви, а чекали освободітелів. Чи ті, які заявляли там на тому референдумі і говорили, наконец-то прийшла Росія, ми це ждали. Ну, ось викрилося ваше обличчя. Ви ж не відмежувалися від цих людей.
Не сказали, ні-ні-ні, це поодинокі випадки. Священник, якого там за злочини перед державою, що обміняли на полонених. Він же не був заборонений священнослужінні, тому що, хоча навіть по канонам цикону, там мало є, за що його було заборонити. Ні, він спокійно служить в Російській Федерації. Такі ще, можна сказати, згадати часів Майдана протерія Андрій Ткачов, я дуже пам'ятаю, з Києва. Ось. Які були його вислови, як він проклинав тих, хто були на Майдані, виступали проти неправди і за те, щоб за майбутнє своєї держави. Він заслужений за такі дії? Ні. Він служить в Росії і там далі продовжує свою діяльність. Ви незаконно там будували якісь храми, якісь там монастирі, коли вам казали, не можна, ви собі це робили. Перебуваючи в лаврі, ви там порушили ж правила її користування. У вас закінчився договір. Ви за 30 років, будемо вже так говорити, фактажом, так? Фактажом. Ви за 30 років не піднімали питання про передачу фактично власність церкви лаври. Ви ж не піднімали це питання. Закінчився період оренди. Термін оренди, ну, і все так. Я, як, кожен з нас от може так уявити таку ситуацію. Я маю якесь там приміщення, здаю його в оренду. Закінчився договір оренди. Чи мені не подобаються ті, хто орендують моє майно? Власник має право або власник продовжити, або змінити. Так? Власник повертає собі своє майно. Тут не стоїть питання віри. От ви правильно сказали, що віри прикриваються. Тут йде питання відносин цієї церкви до законодавства України і до держави України. І то, що очільник цієї церкви, очільник, має російське громадянство, це теж багато про що говорить. На днях з'явилися фотографії навіть приміщень з лаври, в якому вони в жахливому стані. Ну і взагалі ми говоримо про те, що то, що там не належне використання, а скільки там було добудовано, перебудовано. Я ще пам'ятаю, як я служив в Києві, в Михайлівському Золотоверхому монастирі, коли браму там владика Павло розібрав, історичну браму, розібрали, зробили її вище, щоб фури могли заїжджати. Ну, покричали журналісти, там повозмущалися і все-все забулося. Тобто оце було їхнє відношення до того, що є державним, і до тих відносин церкви і держави. І до історії України. І ми сьогодні говоримо, на сьогоднішній день ми повинні вимагати, щоб вони змінили свою назву. Назвалися тим, ким вони є. Російська православна церква в Україні. І тоді, чому вони цього бояться? От вони ж назву, вони колись була офіційна назва Українська православна церква, Московський патріархат. Ще багато років тому назад, до всіх, навіть до 14-го року, вони Московський патріархат офіційну назву убрали, перереєстрували. Чому вони це зробили? Тому що ця вже вивіска вже людей насторожувала. Відштовхувала, так. Сьогодні, якби от наше місто Запоріжжя, мало із більшості людей, які хочуть прийти на свято до церкви, тільки невелика кількість розуміє всі тонкощі таких церковно-канонічних питань, підпорядкування, центрів релігійних і все. Вони підходять до церкви, бачиш вивіска, Українська православна церква. Оце українська, я йду. І по факту, а це Московський патріархат. Ви майже спрогнозували моє наступне питання, тому що у розмові зі своїми колегами та друзями ми часто, ну, пригадуючи напередодні свята, готуючись до Великодня, питання взагалі було в будь-яких компаніях одне. А де в Запоріжжі церкви саме Православну церкву України? Тому що іноді ми не завжди цьому приділяли увагу. Ну, бо дійсно, я вам скажу, що я зустрічаюся там з людьми. О, ми недавно у вас там дитину хрестили, де Нанголенка. Я кажу, де це Московський патріархат? Як це Московський патріархат? Це ж там написано Українська церква. Ось, це моє відношення. От люди були впевнені, що це Українська церква, хоча вона такою не являється. А от коли їх заставити назватися, що їхні центри знаходяться в державі агресора, забороняти нікого не треба. Там такого ж гоніння не треба робити. Але обозначити, хто є хто, бо у нас свобода віросповідання. Можна вірити в будь-що, як що, там, в макаронного монстра там є і таке
значить, релігійне тече. Але ми говоримо, заборонами ми нічого не зробимо. Але юридично, якщо людина порушила закон... будь-якої конфесії, хто б він не був, якщо він порушив законодавство України, він має бути відповідати згідно цього законодавства. Неважливо, яке це порушення, бо ми зараз більше говоримо за порушення в зв'язку з військовим станом, що там здавали позиції воїнів, колаборантство, співпраця з державою-агресором, так. Там наводчиками вогню, так далі, обманом вивезення людей до Російської Федерації, наративи Російської Федерації, заклики до неповиновення там державі і не йти на війну, відмова від співування загиблих воїнів. Це взагалі жахливі. Ми ж це все пам'ятаємо. Ми можемо згадати багато чого. Розумієте, це питання, воно давно назрівало в суспільстві. Суспільство, православне суспільство, мало бажання мати свою незалежну церкву. Тільки ота частина, яка з московським патріархатом, дуже не в самій же самому московському патріархаті в Україні, невелика частина, які були такі ярі проросійські. Але вони були більш активні і їх більш всього підтримували фінансово через оцього Новинського, через якого йшли фінансові потоки для їхньої підтримки. І вони виробили наративи. Оце триєдина Русь. Автокефалія – це грех там і все, неугодний Бог. Хоча Російська Православна Церква сама є автокефальною. Ну, тобто, але тут автокефалія – це плохо. Що український язик Бог не слышить. Ну, були ж наративи, це особливо… Да, були виступи одеського митрополита Агафангела, це, по-моєму… 2004-2008 рік, от в цих роках він там, що українська мова – це площадью рожденний язик. Тобто базарна мова, це взагалі вона не існує. Але це все призвело до чого? Ви не стали частю суспільства і душою цього суспільства. І коли вас сьогодні, будемо сказати, відкидають, бо вони бачать відповіді на свої запити і потреби. Людина, яка що прийшла до храму, і не отримала духовного свого наповнення, вона більше в цей храм не піде. А ви, людина приходила, і вона стикалася з Матронушкою, царем Ніколаєм і так далі. А особливо, якщо поїхати в Почаїв, там тільки все присвячено Росії, Русь, святая і так далі, тому подібне. І це не сприймалося вже. А особливо, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, де для цього покоління Росія показала своє справжнє обличчя, тому що ті, хто вивчають історію, дослідники, історики, вони можуть сказати, що майже немає жодного покоління українців, які б не стикнулися з справжнім обличчям Росії. І навіть ми можемо згадати останнього кошового Петра Калнишевського, який сказав, не будемо піднімати зброю проти єдиновірних братів. Тут вже використовувалася віра, і що все одно Січ зруйнували, його на Соловки, і все. Таких фактів, може, окрему програму, і навіть її не вистачить, щоб це, якщо пригадувати але історію. Без нашого минулого, без знання нашого справдивого, ми ніколи не побудемо майбутнє. І тому що, розумієте, зараз прийде війна. Два покоління. Третє покоління вже не буде пам'ятати. Ось Друга світова війна. Велика кількість, там 100 мільйонів, здається, українців загинуло, 10 мільйонів українців. Тобто велика кількість, 10 мільйонів. Тобто кожна родина була зачеплена. Але вже, можна сказати, моє покоління жахів війни так не пам'ятаю. Ще дідусь з бабусі розповідали, але це не так сприймалося, бо ти того не пережив. Час це трошки заговорює. А зараз ти з цим стикнувся. І ось знову пройде два покоління, заговориться, і знову почнуться наративи. Від прагнення України про свою незалежність. Це що, бажання 91-го року? Ні. Візьмемо історію. Звідкиляться. Бажання мати свою незалежну церкву. Це що, іде з 91-го року? Ні.
Це ще на самому початку Хрещення, коли була Київська мітрополія, і вже вона мала статус там, свій, хоча в складі Константинополя, але свій окремий статус. Владика Фотій, ми раді будемо бачити в гостях вас на наступну програму. Гадаю, що багато тем, які стосуються церкви і сучасного життя, і треба їх обговорювати на програму в суспільстві. Хочу наголосити глядачам про те, що ми живемо в демократичній, сучасній, вільній країні, тому кожна людина має право обрати свою віру і до якої церкви ходити. Але все ж таки, якщо у людини є почуття і бажання піти до Православної церкви України в Запоріжжі, будь ласка, скажіть, де це можна буде зробити на Великодень? Наш собор знаходиться на вулиці Свято-Володимирська, 101А. Це мікрорайон «Космос». Ну, я думаю, в картах всі знайдуть. Ну, так, так. Да. Будемо раді всіх бачити. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з наступаючим святом Воскресіння Господнього. І бажаю, щоб, незважаючи на всі незгоди, на всі такі обмеження, наша пасхальна радість, радість з Воскресіння Христова, радість того, що Господь примирив людину з Богом, була повною. І якщо хтось там не міг з якихось причин дотримуватися собору посту, не сумнівайте, за словом Івана Златоуста, що навіть хто прийшов о 12-й годині, святкуйте Пасху Господню. Бережіть один одного. Дуже дякую, що завітала до студії. Владика Фотій, архієрей Православної церкви України, єпископ Запорізький і Мелітопольський, був сьогодні гостем програми «Це важливо». Дякую вас теж з прийдешнім святом. Тож хочу побажати лише тільки найкращого всім нам миру і пам'ятаємо, що кожної хвилини, кожного дня ми все ближче до нашої спільної перемоги. Дякую, залишайтеся з телеканалом МТМ.